Брендовий одяг, парфумерія, аксесуари та взуття на суму понад 1,5 мільйона гривень під виглядом гуманітарної допомоги. Жителю Буковини повідомили про підозру. Саме таким чином чоловік намагався отримати пільги зі сплати митних платежів. Для цього він надав неправдиву декларацію про те, що везе до одного з благодійних фондів продукти харчування, засоби гігієни, памперси, одяг та взуття у якості гуманітарної допомоги від міста Яси, що в Румунії. Втім, як виявилось, благодійний фонд не був отримувачем цього майна, а чоловік так хотів уникнути оподаткування ввізним митом.